Створення Карпатської України збіглося з гострою політичною кризою в Європі в кінці 30-х, початку 40-х років. Після Мюнхенської змови, в результаті якої Судетська область відійшла Третьому рейху, Англія та Франція фактично віддали Центральну Європу на поталу Німеччині, і її просування на схід визнали природнім. 11 жовтня 1938 року Підкарпатська Русь після 20 років зволікання Праги під впливом Мюнхенської кризи отримала самоуправний статус у складі триєдиної Чехословацької Федеративної Республіки. Чеський закон про автономію Карпатської України від 22 листопада 1938 року зобов'язував провести в краї прямі вибори до Сойму Карпатської України. Це було здійснено владою Хуста 12 лютого 1938 року. Із понад 90% всіх виборців, які брали участь у голосуванні, а це було 265 тисяч громадян краю, близько 245 тисяч проголосували за Українське національне об'єднання Августина Волошина. А вже 15 березня 1939 року в Соймі проголосили незалежність Карпатської України. Світло і пойме, із свідомістю великої відповідальності перебираю той надзвичайно тяжкий, одночасно надміру почесний обов'язок, що судьба вложила на мене стояти на чолі першого Сойму Карпатської України. Як видно з кадрів історичної хроніки, проголошення незалежності було тріумфом, миттєвістю для закарпатських українців. Республіка одного дня, як інколи ще називають Карпатську Україну, бо проіснувала вона саме стільки. А вже невдовзі історична дійсність переводить події у трагічне русло і починається окупація краю угорськими військами. Її називають Республікою одного дня, але фактично окупація Карпатської України військами Угорщини розтягнулася на 4 дні. І відбулися ті речі, або ми бачимо масовий героїзм, за який ми, власне, і вшановуємо Карпатську Україну як важливий елемент або важлива ланка українського державотворення протягом тривалого часу. Бій на Красному полі – одна з найболючіших сторінок в історії Закарпаття. Тоді на захист краю стала національна оборона Карпатської України. Її основою були відділи військової організації «Карпатська Січ», нашвидкуруч мобілізоване чоловіче населення, придатне для військової служби, українці-офіцери Чехословацької армії. Зранку, 16 березня наступного дня після проголошення Карпатської України відбулися ті локальні сутички, які привели до чисельних жертв як з одного боку, так і з другого. Є різні підрахунки, але десь з боку карпатських січовиків і оборонців Карпатської України, бо там не обов'язково були карпатські січовики, молодь озброєна, не зовсім підготовлена значною мірою, загинуло десь близько 300 оборонців Карпатської України. І це фактично є новітні українські спартанці, які війшли в історію, показали незламність державотворчого духу. Однак чимало дискусій точиться навколо дій президента Карпатської України Августина Волошина, а точніше його евакуації до Праги. Августин Волошин, 65 років йому, що він повинен взяти був рушницю і піти воювати на Красне поле, чи які він функції вивів? Він виконував функції державного діяча на той момент. Він бачив ту загальну ситуацію, він далі евакуювався і виконував важливу роботу уже в еміграції. Мало того, він мав можливість емігрувати в США, Канаду і так далі. Він залишився у Празі, бо Прага була найближча до Закарпаття, він планував повернутися на Закарпаття. Чи планував Августин Волошин повертатися на Закарпаття, ми вже не дізнаємося ніколи, оскільки невдовзі з Праги його депортували до Москви. Доволі довго невідомими залишалися причини та дата смерті президента. Проте у 80-х роках до науковців у ЖНУ потрапила справа, у якій містилися відомості, за що і коли мали судити Августина Волошина. 24 червня майор Вайндорф виголосив йому обвинувачення, виніс обвинувачений лист. І от із формулюванням за підривну діяльність проти Радянського Союзу він, повністю звинувачується, свою вину визнав, і я подаю на суд, до суду. Справа йде до суду.
На той час Августин Волошин вже був важкохворий і, наскільки відомо історикам, до суду не дожив. 11 липня він був переведений у Бутирську в'язницю, оскільки у ній була лікарня, а 19 липня 1945 року його не стало. Документ, звичайно, записали, що від паралічу серця помер. Ну, а так закінчилася трагічна доля президента Карпатської України Августина Волошина. У його рідному селі Килечин на Міжгірщині про Волошинів пам'ятають. Хоча не так багато вже про них тут нагадує. Будинок, в якому народився майбутній президент, не збережений. Хоча на його місці тепер також садиба священника. А от на старому кладовищі збережена могила батька Августина – Івана Волошина. На цьому місці колись була дерев'яна церква. Як бачимо, до наших днів збереглася лише дзвіниця. А у церкві, до речі, мав свій прихід і служив батько Августина Волошина – Іван Волошин. Символічно, що саме тут він і похований. В самому центрі села є пам'ятник президенту Карпатської України, а невдовзі планують спорудити і музейний комплекс Августина Волошина, закладення наріжного каменю якого було цього тижня і приурочено 143-й річниці від дня його народження.